У 87-му році в Кривому Розі з'явився навчально-виховний заклад, що пропагує здоровий спосіб життя – дитячо-юнацька спортивна школа номер 9. Цьогоріч їй виповнюється 30 років. За цей час тренерський колектив виховав багато іменитих спортсменів. Серед них – легко- та важкоатлети, шахісти, вихованці греко-римської боротьби, дзюдо та самбо. 30 років в школі – це дуже серйозна дата, при тому, що у нас достатньо небольшая база. Но мы показываем очень достойный результат. Вот, то есть можно сказать, это кузня чемпионов. Такая маленькая кузня чемпионов, где вырастают постоянно хорошие люди в первую очередь, а потом уже спортсмены. Я беру пример с многих таких известных очень спортсменов-самбистов, в том числе это мои тренера, это Сергей Викторович, Владимир Владимирович, Валерий Анатольевич. То есть я у них по чуть-чуть учусь и... Я, конечно же, сразу обрадовался, потому что пригласили все-таки этот праздник, для меня тоже очень важен, как бы тоже свою лепту в эту школу внес. Кращих наставників та спортсменів відзначили подяками, грамотами та дипломами. Як і раніше, ДЮСШ номер 9 тримає перед собою курс вперед і завдання ставить високі. Алмаз, да? В природі його не существує. Тобто, нужно його доводити до блеска, до горения. Вот наша задача найти эту маленькую эту звездочку, вывести. Есть у нас чемпионы Европы, чемпионы мира, есть неплохие результаты. И это работа творческая, и, которая дает вот такой стимул. Наразі у спортивній школі номер 9 тренується більше 600 спортсменів різних дисциплін, з якими працює кількадесят тренерів. Окрім основної бази, діють філіал та секції в середніх школах Довгинцівського району. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко. Цей день.